Мир вам. 24 грудня 2023 року. Уже на моєму годиннику 23.20 я вітаю всіх своїх глядачів, підписників з наступаючим Різдвом Христовим. Святкуємо Різдво 25 грудня. Більшість України святкує. І з часом майже всі до єдиного будуть святкувати. Це мої прогнози. Тут в Україні ми всі українці. Ми рухаємося вперед, ми європейці, і наш шлях зрозумілий – це шлях незалежності, свободи. Україна обов'язково переможе прокляте російське зло. І я у цьому відео поговорю із однією людиною, це мій один з клієнтів, який до мене приходить періодично на таро розклади. Він приходить на ще деякі там магічні, у нього є питання, обряди, ритуали. І я не називаю його ім'я, хто це, нічого про цю людину не розповідаю, щоб не було зрозуміло для інших людей. У мене є клієнти, у яких є підтверджені психіатричні діагнози. У мене само підтверджений психіатричний діагноз F21 – шизотиповий розлад. Я людина, яка живе шизотиповим розладом. Я вважаю його варіантом норми і сприймаю його як один, скажімо, з таких індивідуальних проявів особистості людини. Тобто я не розглядаю шизотиповий розлад, все-таки називаю його розладом, бо такий термін є, але я не розглядаю його як патологію та розлад. Але все ж в умовах проклятої путінської агресії я вимушений був підтвердити цей феномен, бо я дійсно з ним живу, і дуже небезпечна ситуація виникає, коли потрібно чітко розуміти психологічні особливості один одного. Чітко розуміти, хто ми, які в нас є психологічні особливості, щоб ми рятували один одному життя. І у ситуації війни людям з шизотиповим розладом чоловічої статі необхідно, звісно, я в цьому переконаний, діагноз підтвердити, тому що людина з шизотиповим розладом не зможе, просто-напросто не зможе адаптуватися до умов воєнного режиму у більшості випадків. І до неї треба свій індивідуальний підхід. Людей з шизотиповим розладом насправді не так-то й багато, і вони потребують свого індивідуального підходу. І от у мене є підопічні, в яких є поставлений діагноз шизофренія. Ну, різні види шизофренії. Переважно до мене чоловіча і статі приходять люди із цим діагнозом. І при шизофренії люди насправді вони повертаються в норму. Вони стають нормальними, тому що при цьому феномені є ремісія, є рецидив. Що таке термін, категорія ремісія? Це затухання симптомів, проявів того чи іншого розладу. Рецидив – це повернення симптомів того чи іншого розладу. І психіатричні феномени, вони різні, розумієте? І про шизофренії буває рецидив, коли людина входить в стан фактично психозу, втрачає комунікацію, контакт з оточуючою реальністю, не може відділити феномен маячні від логічного мислення і не може фактично відділити марення і галюцинації так, від об'єктивної реальності. І це впливає на поведінку, на мислення людини, яка вже впадає в стан психозу. І таким чином ця людина
дуже знаходиться у високому ризику зробити шкоду собі, може зробити шкоду оточуючим людям. І у такій ситуації необхідна психіатрична допомога. Необхідна часто госпіталізація. Це дуже трагічні моменти. Тому що з однієї сторони психіатрія медикаментозними ліками скорочує в більшості випадків біологічний вік людини. Наприклад, якщо вона могла б 100 років прожити, то після вживання роками медичних ліків вона може 60 прожити або 70. Розумієте? А, там до 80, ну до 100 в більшості випадків не доживе. Хоча, якщо ми візьмемо нашу соціальну дійсність і реальність, то тут у нас люди і психічно здорові, що не приймають ці ліки психіатричні, вони знаходяться в групі ризику, особливо чоловічої статі, померти раніше, не доживши до 60 років. І розумієте, я до цієї людини звертаюся, що до мене звернувся клієнт, у нього шизофренія, і він до мене з проблемою звертається. Дуже гарний чоловік, але не може знайти жінку. І він традиційної орієнтації, йому дуже подобаються жіночі статі, особливо при феноменах у людей з шизофренією, у людей з шизотиповим розладом, там ще з рядом психіатричних таких феноменів. Дуже важливо знайти людину, яка буде коханою людиною. І дуже-дуже важливо, я в цьому переконаний, щоб ця людина була психічно здорова. Така пара зможе одна одну взаємодоповнювати і, в принципі, бути терапевтичною один одному. Якщо у людей удвох психіатричні діагнози, дуже висока ймовірність того, я в цьому переконаний, це моє бачення, що така пара приречена на багато проблем. Тому що, в принципі, якщо є якийсь психіатричний феномен, то він виражається в тому, що в людини є якісь погляди, якісь думки і переконання, які дуже сильно нав'язливо проявляються в її поведінці. І якщо беремо шизофренію, і вона проявляється більш сильно, починають виникати якісь маячневі феномени, де людина переконана в чомусь, що її травлять, наприклад, і за нею слідкують, наприклад, і це дуже загострено сильно, хоча воно має якийсь зв'язок із об'єктивною реальністю. Чому? Учені говорять, розумієте? І тут потрібна людина психічно здорова, яка вже готова до цих всіх речей, яка буде навпаки допомагати людину своєю любов'ю зігрівати, ніжністю зігрівати. Тому що загострення психіатричних феноменів, вони мають не тільки біологічну природу, вони мають обов'язково соціальну природу, бо сама психіка по собі – це біопсихосоціальний феномен. Розумієте? І тому дуже важливо мати свою половинку. Коли я вивчаю, наприклад, як психолог дипломований, як людина, яка живе ще науковою психологією, я вивчаю кримінальну патопсихологію. Чому цікаво частина чоловіків з шизофренією або із якимись такими феноменами, ну, в принципі, в основному це шизофренія, вони можуть десь там під 40 років, під 50 років
вбити когось зі своїх рідних людей. От відомі такі факти, коли вбивають такі фізично. І я при тому жіночої статі вбиваю. І не завжди, ні. Але такі речі є і доволі часті, як я зустрічаю у кримінальній патопсихології. І от тут я бачу особисто після аналізу наукових джерел, аналізу клінічного матеріалу з вчинення таких злочинів, наприклад, коли син вбиває рідну матір з психічним розладом, або донька вбиває рідного батька з психічним розладом, ну, у дитини є. Да? От, і, ну, це страшна трагедія, розумієте? Це страшна трагедія і непоправна трагедія, де знищується ціла родина. І я помічаю, ну, це, знову, я не можу сказати, що це наукова закономірність, це лише моє спостереження і гіпотеза, припущення, що у тих людей із психічними розладами, у яких є кохана половинка, вони до рідних батьків ставляться інакше, більш часто ніжно, хоча там ніжність може втрачатися на рівні емоцій, да, там холодність виникає. От, і вони не звинувачують їх у поломаному житті. У більшості випадків батьки в силу свого інтелектуального розвитку, в силу відсутності психологічних знань, розумієте, вони не вміють, хоча старатися можуть, установити комунікацію, зв'язок, спілкування із своєю дитиною з психіатричним розладом. Вони поводять себе зовсім неправильно, ображаються на своїх дітей. І от таким чином роками може спостерігатися родина як система, оцей прихований конфлікт. І коли чоловік із психрозладом чи жінка, вони вже починають старіти, у них у сімейному житті нічого не складається, тому що комунікація людей, вона встановлюється на позасвідомому рівні. Розумієте? І коли, ну зараз я вам поясню. І от розумієте, і в такий момент наступає отой вибух, я сказав би так, особистісної системи, коли чоловік чи жінка з психічним розладом там за 30 років всю агресію направляють на кого? На батьків. Що в усьому винні вони. Тому що в соціальному оточенні не виходить влаштувати своє життя. І оточення соціальне, воно часто зовсім не розуміє комунікацію між там сином і шизофренією і рідною матір'ю цього сина. І тому потрібно, звичайно, оцю проблему із другою половинкою вирішувати. Вирішувати цю проблему. Як вирішувати? Проговорювати. Вирішувати в діалозі. Як дипломований психолог, людина, яка з 16 років вивчає психологію і по цей вік вивчаю, так, і 6 років на стаціонарі вчився на психолога, закінчивши вона дипломом з відзнакою, заслуженим дійсно дипломом. Я був один із самих найсильніших психологів у моїй групі, хоч там були теж дуже сильні, в чомусь сильніші від мене, але це факт. І ось написав авторську кандидатську дисертацію із психології доктора філософії. Ну, побачу, захищу, наскільки вийде, не вийде, але маючи з Божою допомогою, силою духовну написати ще, думаю, дві дисертації з психології і з емпіричним дослідженням, як потрібно, думаю, осилю. Значить, ну, не буду переоцінювати свої сили, але
живу наукою, психологією, то розумієте, от ви до мене, і плюс ще я езотерик приватний, таролог, маг, і ви звертаєтесь до мене за допомогою, тому що у вас не виходить знайти дівчину, жінку. Це проблема, яка потребує в першу чергу психології. Навіть, я не сказав би, психіатрії, а саме психології. Це не магічна проблема в вашій ситуації. Це проблема психологічна. Як люди обирають партнерів? Як вони обирають половинку і для чого вони її обирають? Вони обирають половинку з однієї сторони, слідуючи позасвідомим моделям, які засвоєні в дитинстві. Що мається на увазі? У багатьох випадках донька буде шукати чоловіка, от такого, який у неї батько, або дідусь, або той, хто її виховував. Але у більшості випадків це кровна людина, тому що оцей родовий інстинкт бути кровним комусь, він міститься в дуже позасвідомих глибинних рівнях, про які ще описував Зігмунд Фройд. Розумієте? І якщо у сім'ї чоловік, от дівчинка візьмем, да, вона донька, батька, який наркотики вживає, або в його є залежність, вона буде шукати чоловіка і хотіти такого, як він, як батько. Якщо у сім'ї, припустимо, чоловік, він дуже чоловічний, брутальний, він не дозволяє у своїх реченнях, фразах якось навіть там емоцію якось сказати чи заматюкатися про жінці. У нього зовсім інші отакі моделі поведінки. Це все знову, це все непогано і недобре. Це все різні моделі психологічної поведінки людей. То тоді ця жінка, вона буде у більшості випадків бачачи чоловіка емоційного, жіночного, такого, що може заматюкатися у публічному просторі чи в інтернеті. Вона буде його відкидати, бракувати. Він не схожий на її батька чи дідуся, на когось із її близьких і рідних людей. Розумієте? І коли обирається половинка, то вона обирається на позасвідомому рівні. Виникає або симпатія до людини, або антипатія. Якщо ми беремо людину із якимось психіатричним феноменом, то людина, яка хоче жити з людиною із психіатричним феноменом, будь то жінка чи чоловік, повинні в тій чи іншій мірі розуміти і вивчати оцей психічний розлад. Тому що на житейському рівні у більшості випадків у людини відсутні знання, як вступати у комунікацію з такою людиною. Самий універсальний прийом – безумовна любов, про що говорив Маслоу, доброта, зменшити трішки планку вимог, поменше критикувати і давати високий рівень свободи такій людині. І вона на позасвідомому рівні буде тягнутися до такої людини, яка приймає безумовно і намагається зрозуміти. Якщо ми беремо людину із психіатричним феноменом,
наприклад, шизофренію. Ми знаємо про те, ну, хто знає, хто не знає, я всім рекомендую почитати ну, просто дуже серйозну наукову книгу, яка і читабельна, її може людина не фахівець почитати, і яка містить дуже гарні знання. Це психотерапія шизофренії від, ну, на російськомовна, але, на жаль, нічого україномовного чи навіть англомовного подібного я не знайшов, тому що я переконаний, що до путінська, по крайній мірі, ще до цього, зараз уже тоталітарний там режим, каральна психіатрія виникла, а там у минулому, ще до 2000-х років, там, до 2012-го року, я сказав би, що там була у Росії сама передова у світі, одна із найсильніших і психологічних шкіл, парадигми, там декілька навіть можна виділити. І там дуже, дуже потужна психіатрія. Одна з самих найсильніших у світі. Одна із самих передових. І дослідник шизофренії різних видів, психіатр Від, він переконаний в тому, у цій праці, психотерапія шизофренії, що просто медикаментозне лікування таких людей, звісно, скорочує їх не просто біологічний лік, не допомагає. Не допомагає повністю це все подолати. Тому що він дуже гарно розкриває. Це інший внутрішній світ він доводить. Коли людина от з шизофренією повертається в стан ремісії, затухання симптомів, насправді в неї все ж внутрішній світ, її психічна реальність відрізняється. І психоз запускають стресові соціальні фактори. Коли оточуючі люди, вони не розуміють, виникає самотність, неможливість знайти іншу половинку, людину, і починають спрацьовувати механізми захисту, які при шизофренії, при шизотиповому розладі, вони набагато сильніше виражені. Коли при шизотиповому розладі все ж людина не занурюється в стан психозу, тобто вона не втрачає повністю контакт з реальністю, вона має критичне мислення, але в неї дуже сильний механізм обезцінення. І я по собі, як людина шизотиповим розладом, можу це сказати. І я дуже вдячний своїм викладачам, психологам, так от, з кафедри загальної та практичної психології, де вони дуже гарно розуміють. Щось не виходить, да. Ну, вони ж теж не можуть бігати по моїм якимось правилам і все робити, як мені хочеться. І у мене виникає механізм знецінення. Уже де я раціонально шукаю якісь факти, щоб їх якось знецінити, як науковців, припустимо, щоб і тоді ми починаємо один одного розуміти. Так? Вони на мене не гніваються, вони там мене безумовно сприймають, я вибачаюся перед ними. При шизофренії механізм знецінення набагато сильніший, розумієте? Ось сама ключова, говорить Від, проблема роботи із людьми із шизофренією. Тому що це все ж, він говорить, навіть коли вони в ремісії, їхня особистість відрізняється тим, що їхній механізм знецінення працює набагато, набагато сильніше. І коли виникає їм допомога якась, але в чомусь от щось не виходить допомогти, щось не так, вірогідність того, що людина шизофренією знецінить і знайде раціональні якісь аргументи навіть, чому ця людина, що намагалась допомогти, падонок, псевдонауковець, сама психічно хвора, там негідник-негідниця, ще якесь погане словами описати, набагато більше. Він говорить, це проблема фактично ледь не номер один у роботі з такими людьми.
але необхідна, він говорить, обов'язково психотерапія шизофренії. Де ця психотерапія ставить перед собою ключові завдання? Перше, допомогти людині з шизофренією, яка стає вже нормальною, бо вона ж коли ремісія, вона перед законом несе відповідальність. У неї неї немає зменшеної кримінальної відповідальності. Вона повинна чітко розуміти свої психологічні особливості, які все ж відрізняються від інших людей. Тому що у більшості випадків люди з шизофренією та і шизотиповим розладом, якщо вони не вивчають психологію, вони не розуміють своїх індивідуальних особливостей. І коли вони знецінюють когось з людей, такі люди починають їх боятися і від них втікати. От тут виникає оце, і Віт описує гарно, патологічне коло. Вони бояться, тому що люди з шизофренією, з типовим розладом, вони мають особливу, скажімо, таку силу слова. Все залежить від інтелекту. Якщо при шизофренії там, на жаль, такий був розвиток людини, що вона інтелектуально не змогла розвинутися, то вона там, її слова не будуть задівати. Якщо при шизотиповому розладі там рівень інтелекту може обійти у своєму розвитку більшість людей без психіатричних діагнозів, і людина розумніша від них набагато творче і креативніше, то коли в неї йде обезцінення, і вона обезцінює когось, бо захищається, і боляче, там, її слова можуть дуже сильно ранити і задіти інших людей. Але так само при шизофренії, при високому рівні розвитку особистості, ці речі можуть бути. І людина, вона тоді страждає, бо вона стукає до тих іде, а вона вже знецінила в них, і вони перестають спілкуватися. Втрачається діалогічність. І таким чином суспільство провокує виникнення нового психозу. Провокує те, що ці люди не можуть адаптуватися до оточуючої реальності. Розумієте? І ця проблема, що є у вас, вона і в мене виникала. І зараз у мене є там чоловік молодий, з яким я так фактично ми спілкуємося ледь не як пара, ну теж у нас ще нема таких дуже серйозних взаємостосунків, ну з ним, в принципі, ми знаходимо взаєморозуміння, але ще навіть у реальності так і з ними не побачилися, тільки віртуально ми вже більше року з ним спілкуємося, то я скажу про що. Що вам треба робити? Читати книги. От почитайте Віда «Психотерапія шизофренії». Це у мене третє видання, яке тут 2008 рік, який говорить про те, знову, людина із шизофренією, як особистість, вона все ж відрізняється від більшості людей, навіть коли вона у нормі перебуває. Тобто, бо людина з шизофренією, вона повертається в норму, коли в неї відбувається ремісія, затухання психічних симптомів. Вона тоді кримінально відповідає за будь-які правопорушення, але вона все ж відрізняється. І треба це розуміти. І тут тому одне із завдань цієї психотерапії ставить шизофренію. І пояснює знову, що провести там психотерапію, бути психотерапевтом, а психотерапію їх можуть проводити тільки люди з вищою медичною освітою, суто психологічною, там недостатньо, говорить він, фактично. Це повинні бути лікарі-психіатри. Навіть клінічний психолог, він часто це особливо може там за кордоном так, у нас він не зможе це зробити. Я як психолог дипломований, я працюю з нормою, але я працюю з людьми із психіатричними феноменами, які до мене звертаються як до езотерика за допомогою.
як до психолога, бо їм потрібно виговоритися. Їм, у них такі самі виникають проблеми, як у більшості людей. Розумієте? Вони перебувають уже в межах норми, а їм ніхто не хоче допомагати. Від них тікають, тому що психофобія виникає, страх таких людей. Розумієте? Я рекомендую вам прочитати книжку, яку я десь два рази, напевно, точно прочитав. Старшенбаум «Динамічна психіатрія і клінічна психотерапія». Вища школа психології, тут щось я писав, «Наука – це істина». Павел Нестеренко, 8.8.2012 год, коли я вчився на це магістратура, це ще була. Уже я завершив магістратуру, коли я купив цю книжку. Я прочитав її, ну, дуже класно написав він цю працю і для клінічних психологів, і психотерапевтів, і психіатрів, і сексопатологів. І він гарно дуже пояснює на науковому рівні і з дуже гарними клінічними прикладами, як допомагати людям з тими чи іншими психічними розладом. Почитавши ці книги, ви зможете себе краще зрозуміти. Як знайти половинку? Треба знайти таку дівчину, жінку, яка буде вас приймати як нормальну людину. Коли є шизофренія, ключова проблема, яка виникає у взаємостосунках з іншими людьми, це коли люди все рівно якось про це дізнаються чи починають підозрювати. І вони не визнають людину шизофренією нормально. Нормальною. Це антинауково. Глибока антинаукова помилка. Бо за наукою психіатрії, коли відбувається ремісія шизофренії, вона входить в норму все рівно. Так, вона інша, говорить він. У неї інші механізми там спрацьовують захисту, по-інакшому, точніше, вони працюють. Але все ж вона нормальна людина. І не можна на неї навішувати бірку псих. При шизотиповому розладі там нема, як такої взагалі, ремісії. Людина живе із цим феноменом. І вона в чому вона... У неї загострюються риси характеру, і вона починає себе поводити часто як психопат чи психопатка. І оці психопатичні риси не повинні заважати у комунікації. До такої людини треба індивідуальний підхід, доброта, ніжність, там ласка. І тоді вона не буде знецінювати, буде вибачати у більшості випадків і буде дуже глибоким науковцем. Якщо займається наукою, в більшості випадків люди ще за типовим розглядом, вони дуже можуть бути сильними науковцями, творчими, креативними і розумними. І тому вам потрібно знайти таку дівчину, жінку, яка буде вас любити безумовно, таким, який ви є. Вас розуміти, сприймати нормальним і підтримувати. Вона повинна бути психічно здорова. Це теж дуже важливий момент. Не здавайтеся, рухайтеся вперед. Я давав вам рекомендацію звернутися до геніального психіатра, для мене він геніальний, Олександр Володимирович Іванов. Це мій психіатр, до якого я сам звертався, він мені поставив діагноз шизотиповий розлад, і потім уже я лягав у психлікарні, там пройшов медичну незалежну комісію психіатрів, які одноголосно підтвердили мій діагноз F21 шизотиповий розлад. Але я дипломований психолог, я езотерик, я вчуся в аспірантурі далі з психології, далі хочу психологією займатися і написав дисертацію кандидатську з психології. І далі хочу науковою займатися діяльністю в психології, щоб допомагати іншим людям з якимись психіатричними феноменами. Я дуже люблю експериментальна, ось у мене психологія, підручник Галян ОІ і М. Галян, це два співавтори, от Ігор Михайлович та Олена Іванівна Галяни. Ну, це просто один з підручників експериментальної психології. Вірте в себе, вивчайте себе, і вам допоможе обов'язково також психологічне знання.
Всіх благ. З повагою, практичний психолог Павло Нестеренко, езотерик, маг та екстрасенс Любомир Богоявленський.